Перші авіаудари на Львівщині. Загинуло 35 осіб, ще 134 ушпиталені. Вночі рашисти випустили понад 30 крилатих ракет з акваторії Чорного та Азовського морів, влучивши по Міжнародному центру миротворчості та безпеки. Частину ракет наші військові збили у повітрі. Нагадуємо, що фіксувати та поширювати фото і відеоматеріали місць, куди влучили снаряди окупантів, заборонено, адже таким чином ви лише допомагаєте ворогам.